Миколаївська обласна рада у ці хвилини в облозі правоохоронців та активістів. Люди вимагають, щоб на засідання сесії винесли питання про відставку голови обласної державної адміністрації Олексія Савченка. Його хочуть відсторонити від посади на час слідства за фактом самогубства колишнього льотчика Владислава Волошина, який керував Миколаївським міжнародним аеропортом. Кілька десятків активістів уже присутні на засіданні сесії. Там чергують і силовики. Про розвиток подій повідомимо вже в наступних випусках новин.